Я хотів би в цей день привітати всіх українських добровольців. В першу чергу я хочу привітати родини тих українських добровольців, які загинули, починаючи з 14-го року, і сказати, звертаючись до них, особливо до дітей, до матерів, до дружин, те, що загинули ваші близькі, віддали життя за Україну. Ці жертви не дарма. Ця жертва ніколи не буде забута новітніми поколіннями українців. Тому що насправді добровольці в 14-му році, це стосується всіх підрозділів, абсолютно. Це стосується майданівців, які пішли в добровольчі батальйони. Це стосується воїнів Збройних сил України, які не залишили Збройні сили і залишились вірні присяги. Це стосується представників Служби безпеки України, які залишились вірними присязі. Також працівників Міністерства внутрішніх справ. Абсолютно всіх. Але я хотів окремо все ж таки згадати, що стосується формування добровольчих батальйонів в 2014 році. Я хочу нагадати і зняти капелюха якраз перед тими добровольцями, які за добу, прийшовши до військкомата, подавши заяву, ставши і за добу практично стали бійцями цього батальйону. І вже практично за місяць цей батальйон приймав безпосередню участь в звільненні, в тому числі і міста Маріуполь. Ще раз, дорогі добровольці, дорогі побратими, брати і сестри, я вдячний вам за те, що ви були в моєму житті в 2014 році. Я зичу вам здоров'я в першу чергу. Я зичу вам щастя вашим родинам. І саме головне, щоб на нашу землю, до нашої країни прийшла перемога. Перемога під час не заради перемоги, а перемога, коли ми повернемо всі свої історичні землі, коли ми повернемо Крим український, коли ми повернемо Донбас. І тому я зичу вам здоров'я, щастя і слава Україні!